за все, хочу сказати, що цього року акція в нас пройшла в сьоме. І цього року ми збирали кошти, повторили минулий досвід і збирали кошти на обладнання, закупівлі обладнання помп для діточок, які хворі на цукровий діабет. Цього року наша сума, яку ми зібрали, складає 3 мільйони 960 тисяч 302 гривні 42 копійки. Дуже дякую вам всім, бо це ми зробили всі разом, усією Україною. Перші 5 областей, які в нас зібрали найбільше кошти, це Вінницька область, Закарпатська область, Волинська, Одеська та Донецька. Дуже дякую, ви великі молодці в нас цього року. Що хочу сказати з приводу збирання коштів, було цього року також були складнощі, але ми їх подолали, і ця сума, вона трошки менше за минулий рік, але 50 тисяч всього лиш, але це деталі, тому я не вважаю, що це є така якась втрата, тому що ми стоїмо у нашій меті. І дуже-дуже дякую нашим волонтерам, тому що це все завдяки їм, також нашим волонтерам зірковим, які пропагандують акцію і докликають до неї молодь. І дякую нашим партнерам-спонсорам, серед яких наші постійні партнери, які нас підтримують з початку акції, такі як Редобанк, Пластікс, Перфект, Украфлора. І ці партнери, вони нам дуже допомагають у тому, щоб підготувати самих волонтерів, тому що дійсно є деякі витрати на це. Ще раз дякую і надалі слово. Дякую. Дійсно, близько в Україні близько 8 тисяч дітей, які хворіють на цукровий діабет. Тому акція на тему збору коштів щодо цукрового діабету ми продовжили, тобто в 2012 році, вона проходить уже другий рік. От, тому хочу надати слово Лілії Лантух, завідувачу міським ендокринним відділенням Київської дитячої лікарні номер 6 та головному позаштатному ендокринологу міста Києва. А також хотілося б, щоб пані Наталя та Максим, заради яких ми збираємо гроші, ну не тільки, а також розказали про те, як вони користуються помпою і які результати. Значит, сахарный диабет – это одно из самых распространенных заболеваний в мире. Всемирная организация здоровья еще в конце 20-го столетия объявила, что сахарный диабет – это неинфекционная эпидемия. В течение каждых 10 лет дети и взрослые удваивается количество больных с сахарным диабетом. Единственным методом лечения сахарного диабета является инсулинотерапия. Детей первого типа сахарного диабета, потому что есть первый тип, это инсулинозависимая форма, которая в основном процентов 95 эта форма встречается у детей. И второй тип, это уже взрослые дедушки, бабушки, то есть это пожилые люди, диабет пожилых. Единственным методом, как я сказала, что является инсулинотерапия. Последние десятилетия мы используем в терапии так называемую интенсивную форму инсулинотерапии. То есть она предусматривает введение инсулина от 5 до 7 инъекций в день на протяжении всей жизни, к сожалению, да, пользуются. Новое, то, что появилось последние, скажем, годы, это помповая инсулинотерапия. Мы, естественно, как доктора и, наверное, родители, как скажет мама, мы очень приветствуем, очень рады этому методу. То есть это последнее, скажем так, последнее слово техники. То есть инсулин вводится подкожно с помощью катетера. То есть делается инъекция, вводится катетер один раз в 3 дня.
это уже избавляет нас от изнурительных ежедневных инъекций. Естественно, дети в таком возрасте, как вот наш пациент, для него это лучший способ ведения, раз в 3 дня. Но инсулин поступает подкожно в течение суток, ну и всех остальных дней.